з нами на зв'язку Ярослав Лукасік, директор Східноєвропейського лідерського форуму, голова фонду «Східноєвропейська реформація», головний редактор медійного ресурсу «Християни для України». Ярослав, ви з нами? Вітаю. Так, вітаю. Доброго вечора всім. Так, та, доброго у нас вечора. Вечір. Ярослав, дуже приємно вас побачити, згадати наші колись спілкування, ефіри, що ми робили також. І хто б знав і тоді, коли ми розглядали різні такі через біблійну християнську призму, в тому числі різноманітні такі політичні події, що сьогодні будемо говорити про буквально війну. Я би хотів... А, будь ласка, будь ласка. Так, ну, в принципі, я думаю, що тоді для багатьох людей, коли ми піднімали теми, пов'язані з світоглядом, з ідеологією, з політикою, якісь питання національні, вони для багатьох людей здавалися дуже абстрактними і навіть недуховними. Я думаю, що кожна людина, яка сьогодні все-таки вміє аналізувати і раціонально думати, вона бачить, наскільки духовні є ці речі, оскільки можна сказати, що ці речі просто війшли в наші домівки, вони тотально змінили наше життя. І саме оці явища страшні, в яких ми нині живемо, вони мають своє джерело саме в цій сфері, в сфері ідеології, в сфері політики. І це дуже духовне. Таке питання на початку хочеться поставити. От бачимо, що з того боку нашого фронту у Росії велику підтримку ця так звана військова операція отримує від церкви, там особливо от православної, яка там, ну, на рівні державної релігії, державної церкви, і вони навіть її так інколи неофіційно називають священна війна. Як це можна співставити взагалі з поняттям віри в Бога і християнства? Ну, я думаю, що варто собі ясно сказати, що не всі люди, які називають себе християнами, вони такими є. І не всі церкви, які називають себе християнськими, вони такими є. В принципі, так було і в історії. Ті люди, які називали себе християнами, несуть відповідальність за різноманітні злочини. І дуже часто, насправді, вони переслідували не справедливість і любов, і істину, оці найважливіші християнські якості, а вони переслідували якісь свої інтереси, гординю, або прямо були дітьми диявола. І я думаю, що зараз те, що ми можемо сказати про російську православну церкву, передусім, це, на жаль, просто міністерство злочинної держави. От одне із міністерств, яке має також свої традиції в 19 столітті і раніше, з часи Петра І і часи Івана Грозного, і навіть часи монголо-татарського нашестя. Тобто, на жаль, оця цезаропапізм, співпраця з владою, служальчість владі, вона є в цих традиціях, і нічого не змінилося. Сьогодні це ну, такий лицемірний, дуже нагла проява от саме такої позиції, яка точно не є християнською. Так, до речі, це була новина. Ми ще до неї будемо вертатись в одній з наступних програм, тому що хочемо почути коментар безпосередньо від представників православної церкви. Але що в православні богослови різних країн засудили, тобто це було звернення такі, в кількох засудили ідею цього так званого «руського міра», яка стала ідеологічною підставою для повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тобто, так, в даному випадку ми говоримо так, як ви сказали, підкреслили, що це саме в російських реаліях церква на чолі там з лідерами, з керівництвом церкви, так як певна, ну, конгрегація. Так, ну, це традиція пішла від часів ще Петра І, який зробив фактично синод, частина, який керувався державним, царським чиновником. От, це такі реалії, яка є. Ну, і не говорячи про Другу світову війну, коли Йосиф Сталін фактично вернув з підпілля церкву і зробив її також частиною, ну, такої засобу
натхнення людей тоді сприймалось священна війна, і оце найжахливіше, що зараз ця ж сама теза, вона звучить ідеологія, але прямо з протилежною ідеєю, якщо тоді ще можна зрозуміти, це була захисна війна також, то тепер це інтервенція на території України, як те, що називають братського народу. І отут питання виникає, тому що сьогодні багато розділилось і в християнських думках людей, що якщо ми захищаємось і ми ведемо цю війну, для багатьох християн це певна така дилема, що якщо сприймати, що ми сприймаємо християнські, христові такі цінності, максими, заповіді «не вбий», невтручання, віддаленість, то ми не церква не повинна бути частиною політичного життя, отак як приклад в Росії. Але все-таки, і сьогодні це головне питання, наскільки от можна чи може бути дійсно війна справедливою і в якому випадку? З християнської точки зору. Ну, я може почну з... Ще почну з відповіді на питання, чи може церква, чи повинна церква бути частиною політичного життя. Звичайно, безпосередньо церква не повинна бути частиною процесу боротьби за владу. Однозначно. Маю на увазі вмішуватись в якийсь виборчий процес. Виборчі, так далі. Кандидати там і так далі. Так, тому церква повинна бути відділена від держави, як дві різні інституції. І це, в принципі, християнська традиція, традиція християнської цивілізації, зокрема, от реформації, зокрема, англо-американського світу, дає нам дуже прекрасні приклади того, як це може відбутись, як держава має бути відділена від церкви. Проте це не значить, що церква має, вибачаю, що держава має бути відділена від Бога. Це неможливо, що держава має бути відділена від етики, від цінностей. Це неможливо. І церква повинна взяти участь в формуванні цінностей, які зі свого боку є базисом для політичного життя, які формують політичну культуру народу. Тому неможливо бути поза політикою, неможливо бути поза суспільним життям. Це утопія. І це певного типу єресь. Я думаю, що Біблія, особливо Старий Заповіт, дуже виразно нам говорить про щось зовсім інше, показує зовсім інший образ того, чим повинні бути віруючі в Бога люди. І зараз, стосовно війни, також, ми не можна сказати, що ми байдужі. Ми ігноруємо те, що є війна. Це абсурдально щось таке сказати, правильно? Тому що війна, вона абсолютно торкається питання етики. Навіть це звучить трошки банально, коли я кажу, що війна торкається питання етики. Тому що війна – це є певна форма близького, абсолютного зла. Сама війна є великим злом, можливо, є найстрашливішим явищем, яке може бути на землі, як така, да, от війна. Проте війна може бути більш або менш гуманною. І якщо вивчити християнську традицію, починаючи, наприклад, з варварських часів до сьогодення, ми бачимо певну, таку прекрасну еволюцію, ми бачимо прогрес в цьому. Коли християнські теологи, різноманітні філософи, мислителі, вони намагалися зробити так, щоб, по-перше, війна була гуманною, максимально гуманною, а по-друге, оскільки вона є явищем, який неможливо виключити з життя людства, а по-друге, сформувалася певна традиція відрізнення війн справедливих і несправедливих. Тобто є певні умови, коли війна вважається справедливою, тобто це передусім захисна війна, війна на захист своїх домівок, своєї землі, своєї країни, своєї держави. Ось і війна несправедлива, тобто коли це напасницька війна, війна, коли яка має на цілі загарбницькі якісь мети. Тому це неймовірно корисна така
так собі скажемо, інформація, цікава інформація, важлива для нас сьогодні інформація, для духовних людей. Ось які оці коли війна є справедливою, коли вона є несправедливою. Так, тобто, як можна гуманізувати? От, до прикладу, з точки зору того, що пропагується, знову ж таки, у Росії стосовно цієї священної війни і так далі, там же вони пропагують, і, можливо, хтось навіть вірить в це, впевнені, що це така війна звільнення когось від когось тут на території України, і вони якби роблять навпаки волю Божу в тому, щоб захистити брата свого меншого, в лапках назвемо це. От і для них це виглядає цілком справедливою підтримкою військових дій на території України. Як відфільтрувати християнам от те, що можна сприймати як війну справедливо, а те, що співучасть у агресії військової? Ну, одна, ви сказали, це найперше те, що захисна і агресивна, війна, яка має бути загарбницька. Так. Хоча і в цьому випадку загарбницька представляється як така звільнююча. Це цікавий момент, коли загарбання можна представити як звільнення, і тоді воно не виглядає вже таким несправедливим. Я думаю, що тут в ситуації Росії передусім ми повинні говорити про пропаганду, тобто про брехню. І ви знаєте, Ісус сказав, коли він охарактеризував диявола, він дав йому дві характеристики. По-перше, він є брехун, і перше, що він робить, він бреше, він каже абсолютно неправду. А він є батько всякої брехні, тобто будь-яка людина, будь-яка інституція, яка бреше, насправді є сином диявола, тобто це диявольське порождіння. І ми бачимо в ситуації в Росії просто тотальну наглу брехню. Наглу, таку, якою важко навіть, я не знаю, люди часто на Заході, західна цивілізація спирається передусім на концепцію правди. Це є концепція правди, концепція пошуку істини є чимось найбільш базовим для фундаменту західної цивілізації. Для західних людей часто це просто немислимо. От оця нагла брехня, яка йде з уст російських пропагандистів чи з російського президента. Тому це просто брехня передусім. Але люди в це вірять. Я чую, я спілкуюся менше людьми з України, більше людьми з Білорусі. І багато людей, особливо старшого віку, вони вірять от в таку тотальну наглу брехню. Ось. А друга характеристика диявола, він є насильник. Тобто він прийшов до того, щоб знищити. Він прийшов до того, щоб зруйнувати все. Ось тому в ситуації Росії оці дві речі, вони, на жаль, вони сполучаються. На початку йде брехня, а потім йде тотальне насильство. Тому тут, якщо відрізнити питання, коли війна є справедливою, тоді, коли ти захищаєш своїх рідних, свій дім, свою батьківщину. І навіть більше. Теологи, як Блажений Августин, чи Фома Аквінський, чи був такий польський теолог початку 15 століття, Павло Владковець, чи потім Гуго Гроціус, голландський відомий теолог протестантський, і основоположник політології. Ось він, Гуго Гроціус, вони саме відрізняють оцю справедливу від несправедливої війни і кажуть, що в справедливій війні ми маємо навіть обов'язок взяти участь. Тобто не захищати свою сім'ю, своїх дружин, своїх дітей, не захищати свою батьківщину є також певною формою, це боюся сказати гріха, але в якійсь мірі це неправильно, це неправильна позиція. Ми зобов'язані захищати свою батьківщину, захищати слабких. Можна до цього додати, тому що це дуже сюди підходить. Я неодноразово зустрічав тези, тому що тут виникає для багатьох когось такі дилема християн, тому що оскільки є таке поняття для багатьох, моя батьківщина – це царство небесне.
І от тут люди якби таку вилка ставиться, що от якщо моя батьківщина – це царство небесне, то про яку тоді там батьківщину і особливо таку пряму участь в земних отаких реаліях, навіть України, може йти мова? Тобто ніби це завжди, от кажу ще раз, вилка, ніби ти маєш вибрати або небесна батьківщина, царство Боже, або твоя земна батьківщина. Якщо ти вибираєш земну, це ніби ти автоматично зрікаєшся небесної. А якщо ти вибираєш небесну, то тобі тоді не має бути справи до земних реалій, от, в тому числі те, що відбувається зараз в Україні. Ну, передусім, це мислення зовсім не біблійне. А по-друге, це мислення, яке не має нічого спільного з логікою і з здоровим глуздом. Тому що, звичайно, наша батьківщина на небі, наше справжнє життя, воно відбудеться, наше таке справжнє, щасливе життя, життя, на яке нам дійсно потрібно покладати свою надію, воно відбудеться після смерті, після того, як ми зустрінемося з Господом. Там не буде зла, там не буде несправедливості, там не буде гріха, там не буде... Там буде вічність і там буде щастя з Богом, так? Тому ми надіємося на це життя. Ми знаємо, що тут, на цій землі, ми ніколи не отримуємо досконалого щастя, яке прагне наша душа. Проте наш шлях до небесної батьківщини іде через наше земне життя. Кожна людина, яка говорить такі слова, мене не цікавить от все, що відбувається тут на землі, мене цікавить те, що відбувається на небі. Насправді також, ну давайте так делікатно скажемо, говорить неправду. Тому що вона живе тут, конкретно, на землі сьогодні. Вона має справу з іншими людьми. Вона має справу з суспільством. Вона має справу з різноманітною мережею відносин, які визначають її життя. І при чому ними користується? І при чому ними користується? Тобто це люди все рівно, люди заробляють гроші, люди роблять бізнес, люди навчають своїх дітей, виховують дітей, люди мають справу з суспільством. І оце є наша батьківщина. Тобто наше життя, я би сказав більше, наше життя на небі залежить від нашого життя тут на землі. Наскільки тут ми живемо вірою, яка діє любов'ю, як написав апостол Павло в Галатах, 5 розділ, 6 вірш. Тобто, ще раз, на цій землі, в нашій батьківщині, ми живемо вірою, яка діє любов'ю. Тобто, наскільки ми любимо. Якщо я кажу, що я люблю небесну батьківщину, але я не вмію любити оцих конкретних людей, з якими я живу, які становлять мою земну батьківщину. Бо земна батьківщина не є чимось абстрактним. Це дуже конкретні люди, мої сусіди, моя рідня, моє місто, де я виховався, в якому є конкретні люди, є конкретні людські інституції, які регулюють життя людей, який є конкретний пейзаж, є певна конкретна історична пам'ять. Якщо для мене це все є речі, які я відкидаю, я не заслуговую на небесну батьківщину. Небесна батьківщина – це просто, вибачте, в такій ситуації це опіум для народу. Це просто видумка. І найчастіше такі люди, вони, ви знаєте, чому вони говорять? От, ви знаєте, я чисто зі свого такого практичного спостереження. От люди, які говорять так, наше жительство на небесах, вот, і так далі, або ми не от міра сього. От такі люди, насправді вони хочуть сказати «моя хата з краю». Насправді це просто певна форма сказати, що ну, я не вмішуюсь, я не хочу брати відповідальність, я не хочу платити ціну і так далі. Або ми з собою міркували, або люди, скажімо так прямо, державний суспільний устрій країни, в якій вони живуть, це не те, за що би вони хотіли подавати свій голос і свою громадянську позицію. І для батьох це дивно, якраз ми розуміємо, тому що, ну, скажемо прямо, авторитарний устрій суспільства, яке є в Росії, так, наприклад, він, ну, для батьох не є тим, заради чого вони б хотіли так виходити і боротися, як українці. І це для них дивно, тому що українці – це, власне, ті люди, які показують, нам є що втрачати. Цінності, які у нас є, свободи, незалежності. В всіх сферах, в тому числі релігійних, це те, що ми цінуємо, що хочемо зберегти.
Так, і от саме тут ми знову повертаємося до питання справедливої, скажімо, держави і несправедливої держави. Наприклад, багато віруючих, вони говорять так: ми чи там наші батьки за радянським часом вони не складали присягу в Червоній армії. Так. От тому і ми не будемо складати присягу тут, і ми не будемо воювати в українській армії. Але насправді такі люди, і це, на жаль, великий відсоток українських християн, вони не можуть відрізнити, я би сказав, лівої руки від правої в цій ситуації. Тому що, ну, вибачте мене, Червона армія, Красна армія, Радянський Союз – це є несправедлива держава. Це є оця держава, до якої християнин, українець, він не повинен признаватись. Це не моя держава, це загарбницька держава, це окупаційний режим, це атеїстична, богоненависницька держава і її армія, яка спрямована на насилля, на загарбництво інших країн, як Чехословаччини, там Угорщини, та й самої України в кінці кінців, коли вони зайшли, Червона армія в Західну Україну, скільки людей вони депортували, скільки людей вони розстріляли, будь ласка, в перші ж тижні своєї окупації. Тому, звичайно, в такій армії, чи в такій, для такого уряду, для такої держави, я не повинен мати нічого з ними спільного. Знаєте, колись, а от Україна – це зовсім щось інше. Держава Україна незалежна, свободна, демократична, яка все-таки, ну, спирається на, апелює до певної християнської цивілізації. Це є дар від Бога. Це є те, що наші предки, про що вони мріяли і за що вони змагалися протягом багатьох віків, і що ми повинні дуже цінувати українську незалежну державу, свій національний дім, де українці є суб'єктом, де українська культура, українські закони є суб'єктними. Да? От ми повинні це цінувати. Є велика різниця в цьому. Не знаю, коли ми говоримо про націю, про патріотизм і так далі, ми повинні відрізняти чотири різні аспекти. І багато людей, на жаль, вони плутають. Для них це як одна цілість. Але насправді чотири різні реальності. По-перше, ми говоримо про народ. Народ є суб'єктом. Так. Да? От народ – це просто одна велика родина, одна велика сім'я, яка теж буквально навіть в кровний спосіб, вона біологічному аспекті має багато спільного, так? Тобто є народ. Народ є суб'єктом, народ є в тому найважливіший. От, по-друге, є країна. Країна – це є певна територія, яка має історичну пам'ять, з якою пов'язана доля от народу, який в неї проживає, так? Тобто це є країна. Третій – це держава. Держава – це є певний уже політично-адміністративний апарат, так? І тепер країна Україна існує як мінімум 1000 років, як мінімум, а може і більше. Тобто з часів хрещення, так, вважається, от є певні країни. Угорщина з 10 століття, Польща, і Київська Русь, от яка є українською державою і так далі. Тобто от є така країна. Але в цій країні, на цій території були різні держави. О, це цікаво, так. Так, була тут же монголо-татарська орда, наприклад, був Радянський Союз, була Російська імперія, на Західній Україні була Річ Посполита, да, була, Так. от, в Західній Україні була там частина десь на Закарпатті, Угорщина, там Буковина, в Буковині Румунія і так далі. Да? Тобто були різні держави. І тепер ці різні держави не значить, що вони є мої. Я не до кожної держави повинен був відноситись патріотично. Наприклад, теж не повинен відноситись патріотично до Радянського Союзу, бо це загарбницька держава. Так? Я повинен патріотично відноситись до своєї держави. Тобто, що таке держава? Держава – це є дім, в якому живе народ. Мій власний дім. От у мене є свій дім, у Артема є свій дім. Ми дружимо, ми можемо запрошувати один одного в гості, але краще, якщо ми живемо в різних домівках. Правильно? Це натурально, це набагато краще, якщо воно так відбувається. Бо точно так і з державами. А є ще й уряд. І тепер не кожен уряд є справедливий, не кожен уряд є правильний.
може бути навіть українська незалежна держава, в якій є уряд, який, так собі скажемо, поводить себе несправедливо, неправильно відносно до народу. Ну, це те, що стало в 2014 році. Те, що стало в 2014 році. Абсолютно. От, і я пам'ятаю, коли я ще працював, служив в Білорусі, в Мінську, я пам'ятаю один такий високопоставлений ієрарх церковний, він сказав до мене, знаєте, я будучи іншої національності, я вирішив розмовляти білоруською мовою. Мої діти розмовляли білоруською мовою. Знаєте, наше середовище було ультрапатріотичним, да? От таким, знаєте, церква єдина на всю Білорусь розмовляла, до речі, проводила богослужіння, євангельська церква проводила служіння білоруською мовою. Uh-huh. І оцей високопоставлений ієрарх до мене сказав: Ярослав, чому ти так ненавидиш Білорусь? Чому ти так плохо говориш про нашого президента? І я зрозумів, що от для нього він асоціював поняття патріотизму з повною підтримкою от цього диктатора, який нищить Білорусь, нищить білоруську культуру, білоруську мову і білоруську незалежність. Угу. Тому от це дуже важливо, щоб ми навчились відрізняти оці речі. І їх взаємозв'язок. Так. Їх, до речі, те, що ви сказали, я зразу собі асоціював з чим. Моя рідня з Заходу, коли ввійшли радянські окупаційні війська, вони були депортовані в Сибір, до Сибіру. З дуже складними умовами, те, що я чув безпосередньо від своїх. Але вони, будучи там в Сибіру, відірвані від країни, в якій вони жили, вони залишались українцями. І там дуже потужний був в ті часи так створений такий осередок українців, які зберігали свою культуру, одяг, мову, все це культивували, що для батьків там дивно було, і знайомство яке. Але вони, залишаючись народом поза межами країни, українським. І коли вони в свій час вони повернулись уже в пізніше, після смерті Сталіна, там через десяток років, вони повернулись в Україну, і Україна вже була та сама країна, але державний устрій радянський. І ось вони дожили до звільнення України, тобто її незалежності, і вони залишались вже українцям в українській країні і вже в державі українській. Так? Це були, які, вони, у них було, от мені тітка це розповідала, і дядько, які оце відчуття, що ми дожили до часу, коли у нас все зійшлось. Ми українці в українській країні, в українській державі живемо. І от це те, що, як виглядає зараз, ну, така основна мета – позбавити цього. Так? От, можна я тут один підсумок такий зроблю з того, що ми казали. Наскільки я розумію, так, оці концепція справедливої війни, це чи це загарбницька, чи захисна. Друге, наскільки я розумію, те, що ви казали, ідеологія, які причини виникнення війни, чим вона змотивована, так, які гасла, які ідеологічні концепції, ну, те, що там проголошені, так, оці всі, причому викривлені, перекручені, так. І здається, ще сам спосіб ведення війни – це взагалі на 100% викриває справедлива чи несправедлива війна. Те, що ми бачимо в Україні. Нищення людей, так. Просто знищення самої країни. Дякуємо так. Вам, Да. Закінчи. Так, буквально хвилинку закінчить, будь ласка. Оця традиція теологічної думки, філософської думки на тему справедливої і несправедливої війни дуже багато торкається певних дуже таких практичних питань. От як чи може бути війна на військові дії проти цивільного населення, яку зброю використовувати. От і ще в пізньому середньовіччі піднімалось питання, чи можна арбалети використовувати. Угу. Навіть так, оскільки вони були такими дуже сильно на пораженні, так? Чи можна було стріляти з гармат до війська, а не до стін, мурів, так? Бо так? Так. Далі. Тобто це дуже-дуже практичні речі, які от з цього варварства, так? Коли з чого починалось людство? Людство починалось з війни проти всіх, війни всіх проти всіх, угу. Так? От Томас Гоббс, англійський філософ, про це говорив. І все-таки, дякуючи християнської цивілізації, дякуючи Біблії, так, яка лягла в основі. От, ми дійшли до цієї ситуації, коли в другій половині 20-го століття ми в Європі не знали, що таке війна. Так. От, можливо, сьогодні оцей фундамент рушиться, тому ми повертаємося знову до певного варварства. Не знаю. Або до переоцінки якраз тих принципів, заново оцінити, на чому ми стоїмо.
От навіть в цих так. випадках, так, способи ведення, зброї, яка використовується, і всього того, що зараз супроводжує нову оцінку. Ну, і з чим буде займатися вже міжнародні, кажуть, правові суди, ґрунтуючись знову на таких фундаментальних речах: право на життя, право на справедливість і так далі, і так далі. Заново. Дякуємо вам, Ярославе. Мусимо вже, на жаль, закінчувати нашу розмову, тому що ефір невпинно біжить до кінця. Ми дякуємо за те, що ви з таким серйозним меседжем сьогодні до нас завітали по відеозв'язку. Тема серйозна, дійсно, для багатьох християн в Росії було б корисно це все почути. І ми віримо і молимося, і сподіваємося, що Господь відкриє серця наших братів і сестер у Христі, які знаходяться в Росії або у Білорусі, щоб вони сприймали все ж таки правдиво ось цю війну жахливу, яка відбувається в Україні, і ніяк не співставляли її з якоюсь священницькою війною, справедливою. Тому вам, Боже, благословінь, тримаємо зв'язок з Богом. Хотіли би... Так, будь ласка, Руслан. Щиро дякую за запрошення, дуже радий. Ярослав, хотіли би наостанок ще з вами помолитися. На завершення, щоб Господь благословив те, що Бог покладе на серце в цих умовах. Будь ласка. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам життя, Господь, і Ти поставив нас саме жити в цей час і в цій країні, Господь. Ми знаємо, що нічого немає випадкового, але у всьому є Твій задум, Господь, і Твоє провидення. Дуже просимо Тебе, допоможи нам, допоможи церкві сьогодні і в Україні, і в Білорусі, в Росії, в інших країнах. Дійсно бути учнями Ісуса Христа, дійсно читати Твоє Слово, розуміти Його і будувати своє життя на основі Твого Слова. І також в цих воєнних умовах ми не знаємо, що нас чекає, ми не знаємо, що буде завтра, і через тиждень, і через місяць, і через рік, Господь. Ти все знаєш, але допоможи нам. Дійсно жити згідно з Твоїм законом. Допоможи нам дійсно поступати по Твоєму слову. І благослови наш край, наш народ, Господь. Нехай буде мир, нехай буде перемога і справедливості, нехай буде перемога істини і справедливості. І нехай не стане мир, нехай відбудується Україна іще краще, іще красивіше, іще більш справедлива, Господь. І нехай буде в неї добробут. Ми молимо Тебе в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. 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 Боже, благословінь. Всього найкращого. Все. Миру Божого. Ще побачимось, почуємось.